І наостанок про спорт. Миколаївські вікінги зазнали поразки в Одесі, а от наші атлети показали клас на берлінському турнірі із кросфіту. Після півторамісячної перерви миколаївські вікінги знову вийшли на поле 8 липня. Представники миколаївської команди з американського футболу зійшлися з одеським штурмом і поступилися із рахунком 25-14. Завдяки перемозі одесити піднялись на другу сходинку у конференції Бі. Вікінги стали третіми. Проте мають шанс виправити ситуацію, адже попереду ще 4 матчі. Наступний, згідно із календарем, вікінги гратимуть проти столичних жеребців. А от хто порадував миколаївських уболівальників, так це команди CrossFit Septem та CrossFit for Everyone. На європейському турнірі у Берліні, який проходив з 6 по 9 липня, наші атлети завоювали золото і срібло у командних змаганнях Masters 35+.